Штраф від ТЦК у якому випадку за яке порушення чи можна оскаржити тема сьогоднішньої розмови зі змінами в мобілізаційному законодавстві і з його посиленням? Зрозуміло, зростає відповідальність, зокрема адміністративна. На сьогодні чимало військовозобов'язаних отримали від ТЦК штрафи за ті чи інші порушення мобілізаційного законодавства. Є і судова практика у цьому аспекті. Отже, які штрафи можливі, які особливості накладення адмінштрафів варто знати. Чи накопичуються вони, які ризики, якщо не будуть вчасно сплачені, про все це ми будемо говорити з адвокатом Романом Кичком? Вітаю вас, пане Романе. Вітаю, пане Романе. З загального як відомо, до 16 липня 2024 року всім військовозобов'язаним треба було оновити дані. Від того вже почався інший відлік, і зрозуміло, що і почали з'являтися штрафи для початку. Які особливості на Накладення штрафів військовозобов'язаним, ну з урахуванням вже нового законодавства, ну насправді притягнення до адміністративної відповідальності і накладення як наслідком штрафу на військовозобов'язаних, зокрема, воно чимось трошки схоже на процедуру розгляду справи в суді. Чому? Тому що специфіка цих штрафів полягає в тому, що їх має на право накласти тільки керівник ТЦК і в приміщенні ТЦК, тобто умовно він виступає як своєрідний суддя в цій справі. Розглядає матеріали, які стосуються там винуватості особи, там доказів на рахунок її винуватості, і відповідно виносить постанову або в окремих випадках спочатку протокол, а потім постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто це не працівники поліції, не працівники суду. Ця справа не розглядається в суді. Вона розглядається виключно в приміщенні ТЦК і самим начальником. Навіть ми говоримо про те, що ніхто, крім начальника, не має права накласти цей штраф. Тому що так передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. Це основна особливість. Але поруч із цим для категорії цих справ, саме щодо порушення там мобілізаційного законодавства, порушення правил військового обліку, застосовуються загальні норми Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто те, що в принципі, передбачає порядок накладення цього адміністративного стягнення, там вимоги до складання протоколу, вимоги до постанови, можливість взагалі накладення цього стягнення. Так само і застосовуються загальні вимоги Кодексу України про адміністративні правопорушення і кодексу України про адміністративне судочинство, якщо людина бажає потім цей штраф оскаржити. Тобто основна специфіка це тільки місце і порядок розгляду цієї справи. А загалом це загальні норми які передбачені там для інших правопорушень, тобто порядок від цього суттєво не змінюється. Тоді відразу виникає запитання: чи має право розглядати от справу про адмінправопорушення? Керівник ТЦК без громадянина, який притягається до відповідальності, протоколи. Я розумію, теж не складають. От як це має відбуватися? Насправді, ну чому я і згадав аналогію із судовими справами, тому що, ну, в принципі, будь-яке законодавство, будь це цивільна справа або адміністративна, в першу чергу забороняє розглядати справу без участі особи, бо це порушення її права на захист і купа інших порушень. Тобто це має, може мати наслідком навіть скасування такого рішення, чому суди ніколи не ну, до останнього, будемо так говорити, не розглядають справи без участі позивача того ж або людини, яка оскаржує. Ми говоримо про те, що якщо. Заклали відповідну норму, нібито протокол не складається, але там є цікава примітка, що протокол не складається, якщо особу було належним чином повідомлено. Це по-перше, і містяться докази того, що вона була належним чином повідомлена, і вона без поважної причини не з'явилася. Насправді це нічого нового в цьому немає з огляду на те, що в кодексі України про адміністративні правопорушення завжди існувала норма, яка визначає порядок розгляду адміністративних справ. Зокрема, і якщо ми говоримо про притягнення за порушення правил військового обліку, наприклад. І ця норма передбачає, що вона загальна для всіх справ про адміністративні правопорушення, що справа про накладення адміністративного стягнення завжди розглядається у присутності особи. І далі так само йде примітка, вона може розглядатися без участі особи, якщо Наявні в матеріалах справи, безперечні докази, що особа була належним чином повідомлена і без поважних причин не з'явилися. І найцікавіше для нас, це те, що оця фраза належним чином повідомлена, вона говорить про те, що ну, купа вже судової практики, навіть Верховний суд не один раз про це говорив. Належне повідомлення для розгляду справи, навіть для таких, які розглядають ТЦК, це вручення цінного листа з описом з повідомленням про вручення. Коли людина прийшла на пошту, розписалася, що вона отримала. І дуже важливо, це не повістка на уточнення облікових даних чи на ВЛК, це саме повідомлення, що от в таку-то дату, в такому-то приміщенні, в таку-то годину буде розглядатися справа про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Якщо людина прийшла на пошту, розписалася, що вона отримала це повідомлення і не з'явилася. Без поважних причин, тоді можна розглядати, що вона дійсно не з'явилася без поважних причин, і це матиме наслідком розгляд справи без її участі. Наприклад, якщо людина захворіла, а перед цим отримала це повідомлення, це вже можна вважати поважною причиною наявки. Дуже багато судових справ і практики було з приводу того, що, наприклад, ті ж працівники ТЦК повідомляють людину про розгляд справи, наприклад, в месенджері, якомусь вайбері, суди завжди говорять, що це неналежне повідомлення неможливо доказати, що людина отримала це повідомлення. Тому ми говоримо, що в принципі розглянути можна тільки після належного повідомлення. Розглянути без участі, а належним повідомленням є з описом з сповідомлення про вручення. Якщо людина його отримала і не з'явилася без поважних причин, тоді так без її участі можуть розглянути справу. Ну але наскільки я розумію, законодавство зараз ну якось так дозволило розглядати ці справи фактично без громадянина, що і відбувається. Ну от насправді те, що відбувається, чому ці штрафи за наслідками і скасовують. Тому що те, що внесли там певні перехідні положення, примітки до цих статей, не означає, що загальні норми Кодексу України про адміністративні правопорушення не застосовуються. Тобто, якщо норма, що людину мають повідомити цінним листом з описом з повідомленням про вручення, завжди існувала, то вона тут теж застосовується. Уже є судова практика, вона, це не одне і не два судових рішення, які чітко передбачають, якщо людину. Неналежним чином повідомили, як я сказав, в тому ж вайбері або взагалі не повідомили. Якщо, наприклад, людина навіть не знала, що розглядалася справа, а потім їй на пошту приходить постанова. Це одна із підстав для її скасування? Тобто, все одно це не звільняє від обов'язку. Якщо це закладено, це не звільняє від обов'язку того ж керівника ТЦК повідомити належним чином особу, що буде розглядатися така справа. Інше питання, чому вони це не роблять або роблять з порушеннями? Це так, але як ми бачимо, має наслідки скасування таких постанов. Добре, ще тоді уточню з цього питання. Якщо належно повідомили, і громадянин прийшов до ТЦК, як це має відбуватися оцей процес? Тобто, чи повинні заслухати його пояснення, документи взяти, от як далі. Ну насправді, взагалі, знову ж таки, якщо ми говоримо там прописана можливість не складати протокол, вона прописана у тому разі, якщо мовно людина погоджується зі своєю винуватістю, у чиненні адміністративного правопорушення. Там є примітка, яка передбачає, що якщо людина в процесі розгляду справи, тобто в самому ТЦК, оспорює, що вона вчинила це правопорушення, протокол має складатися. А, взагалі, хоч протокол, хоч постанова, це в будь-якому випадку це стосується права на захист людини. По-перше, я завжди вважав і вважаю і дотримуюсь цієї позиції: що, по перше, людина має право на правову допомогу. Не всі у нас юристи, не всі розуміють, що там намагаються їм написати в цій постанові, чи може бути застосовано такий розмір штрафу до них, тому я вважаю, що можна скористатися там послугами адвоката або юристами, порадами і так далі. Це Окрім цього, те, що ви сказали за пояснення, це теж частина права на захист. Тому що у нас, в принципі, аналогічно як в суді, якщо людину притягують до відповідальності, людина має право відстоювати свою позицію і надавати свої докази, тобто це змагальність умовна. І в принципі, якщо такі, якщо у людини не беруть пояснення, не беруть зауваження там, не дають можливість скористатися послугами або правою допомогою адвоката. Я я вважаю, що це порушення права на захист і в принципі. І також як одна із підстав, вона не самостійна, але одна із, яка потім може бути наслідком для скасування такої постанови. Ви вже згадали про самі штрафи. Які вони, який розмір штрафу на сьогодні, і як він, ну скажімо так, змінюється? Тобто, якщо особа не сплатила вчасно ту суму, яка ну, передбачена законом, яку виписали, чи вона зросте, як це передбачено Ну в багатьох нормах за аналогією з іншими штрафами, в інших, ну можливо, при інших ситуаціях? Ну от якраз. Те, про що зараз всі говорять, після там, 16 -го, умовно, травня ці славнозвісні суми штрафів там, 17 тисяч, окремо для фізичних осіб, окремо для юридичних там. Ми говоримо про те, що раніше, зрозуміло, цей штраф був менший, там 1500 гривень і так далі. Зараз це нібито безальтернативно 17 тисяч, тому що з'явилася нова частина. І 210 статті, і 210, з приміткою 1, це як порушення правил військового обліку, так і порушення мобілізаційного законодавства, окрема стаття, дає нова відповідна частина, яка передбачає, якщо порушення вчинено в умовах особливого періоду, тобто в умовах воєнного стану, то цей штраф 17 тисяч і вище. Для фізичної особи. Так. Але ми говоримо про те, що це не завжди може бути 17 з огляду на те, що якщо людина його не сплачує. Наприклад. От людина, якщо штраф винесено, ми зараз не говоримо законно чи незаконно, але ну, всяке може трапитися, не якщо так. штраф наклали, людина про нього не знала. От є штраф у розмірі 17 тисяч, якщо протягом 15 днів людина його не сплачує, ТЦК, в свою чергу, передають ці матеріали про адміністративне стягнення до виконавчої служби. Тобто вони передають їх для примусового виконання, примусового стягнення цього штрафу, і штраф подвоюється. Мало хто про це знає, але це не тільки стосується штрафів за порушення там законодавства чи порушення правил військового обліку, Це завжди існувало. Якщо ви колись порушували правила дорожнього руху там в, в автоматичній фіксації і не сплатили цей розмір штрафу за постанову, вона так само подвоювалася після спливу 15 днів. Тут все так само аналогічно. Тобто 17 помножити доведеться на 2. так, якщо людина його не сплатила протягом 15 так. днів. Чи накопичуються штрафи? Тобто, умовно кажучи, 17 тисяч було виписано там за те, що особа не прийшла до ТЦК, потім ще особа, ще якесь порушення, знову не прийшла за повісткою, чи не оновила дані? Це будуть там три різних штрафи. Ну насправді, от в чому специфіка взагалі цих штрафів? Наприклад, якщо ми беремо статтю, яка передбачає відповідь за порушення правил військового обліку. У нас існує багато правил військового обліку. Тобто воно не одне і не два, там, наприклад, уточнити свої там, д -д дані, як от було протягом 60 днів. Окремо завжди існувало там, при переїзді на нове місце проживання, коли, наприклад, людина стає ВПО, вона протягом 7, 7 днів має стати за новим місцем ВПО на облік в ТЦК. Це окреме правило і їх там, і, там, повідомити про зміну своїх персональних даних. І специфіка цих штрафів полягає, коли накладається штраф за порушення саме правил військового обліку, будь-то протокол чи постанова, посадова особа ТЦК має конкретно вказати за яке правило накладено штраф, тобто це не може бути просто загальна фраза за порушення правил військового обліку, Ні, це незаконно. Конкретне правило в ідеалі з посиланням там на пункт статтю і відповідно. От, за саме за це порушення у, у зв'язку з цим, оскільки правил військового обліку багато, от, наприклад, в певний період людина там після взяття на облік як ВПО не стала на, на облік як військовозобов'язнь, це одне порушення. Наприклад, якщо людина там не з'явилася з заповісткою, це інше порушення. Якщо людина відмовилася від ВЛК, це інше. І так, якщо кожна постанова стосується іншого порушення правил військового обліку, насправді ну це може бути декілька штрафів, тому що ці постанови окремі. Вони за окремою процедурою у разі їх не ну, не сплати за їх наслідками штрафу, вони окремо надсилаються виконавцю, і це будуть окремі штрафи. Давайте до ситуації от розглянемо. Наприклад, мені доводилось чути, що військово зобов'язані, які оновили дані, зокрема у реєстрах електронних, все одно у багатьох випадках отримали штрафи. Ну, виникає питання: за що, які підстави, якщо можете, можливо, на якихось конкретних прикладах. Ну, насправді, як би це не звучало. По перше, з практики, я можу сказати, що найчастіше це трапляється, коли людина. Приходить в ТЦК для чогось, наприклад, оформити відстрочку, тому що це найзручніший спосіб. Людину не потрібно викликати, на місці розглядається справа, виноситься штраф. Інше питання, що в більшості випадків, знову ж таки, з мого досвіду, і з того, що я зараз бачу, ці штрафи не зовсім законні. Чому? Тому що от людина, як ви сказали, оновила свої дані, вона з'явилася, вона виконала той в обов'язок і ту вимогу закону, яка була після 16 травня. ЦК намагається її оштрафувати за щось, що було вчинено нібито, нібито там до 16 травня. Дуже часто раніше, я завжди про це говорю: людей за станом здоров'я знімали з військового обліку. Не виключали, а саме знімали. По різним причинам колись існували певні накази, які тільки це передбачали. В окремих випадках я особисто бачив, це було через халатність працівників ТЦК. Вони вносили некоректний запис. Людини не знімали з обліку, і фактично вона не перебувала на обліку. Зрозуміло, ну будемо відверті, там до початку війни мало кого це турбувало, що людина не перебуває на військовому обліку. Після початку війни почали звертати увагу, що дуже багато людей, які зняті з обліку, і не закріплені за жодним ТЦК. Людина з'являється, щоб оформити відсрочку. ТЦК бачить у там, тимчасовому посвідченні чи військовому квитку відмітку, що людина знята, і повідомляє їй, що це порушення. Але тут є нюанс: по-перше, це порушення було вчинено ще до нових змін. Це раз. А два це те, що якщо людина була знята з обліку, немає сроків, протягом яких вона має стати на облік. Тобто говорити про те, що на 100% цю людину може притягнути до відповідальності ні. Оскільки в нас немає чіткого строку, от протягом якого людина, яка була саме знята з обліку, має стати на цей облік. Те саме стосується розміру штрафу. Дуже поширені випадки, коли, наприклад, за те ж зняття з обліку, за те, що людина не перебуває на військовому обліку, ти намагаються штрафувати на новий розмір штрафу, тобто 17 тисяч. Не дивлячись на те, що цей розмір, і, в принципі, ця частина, яка передбачає вчинення цього правопорушення в умовах воєнного стану, з'явилася там після 16 травня, а вони штрафують на цю суму і за цією. Частиною за те порушення, яке було вчинено до 16 травня, а це незаконно, тому що, в принципі, загальні норми Кодексу про адміністративні правопорушення говорять про те, що не можуть застосовуватися ті норми, які саме погіршують становище особи, які покращують, так, а які погіршують хоч це розмір штрафу, хоч міра відповідальності, ні. Вони не можуть застосовуватись, але, на жаль, ТЦК це роблять і вже є судова практика, яка. В принципі, поширена, де суди ці штрафи скасовують і чітко прописують. Не можна було оштрафувати людину на ті ж 17 тисяч за правопорушення, яке було вчинене до 16 числа. Тобто, якщо правопорушення вчинене до 16 травня, то штраф відповідно той, який був передбачений до 16 травня. Так, в старому розмірі, тому що ну не можна застосовувати е, ту відповідальність і міру відповідальності, яка погіршує становище особи. А якщо особа не пройшла вчасно ВЛК, от зокрема є від, відомо, що ВЛК треба пройти протягом року щоразу проходити так. Прописано за законом. Цей рік ну військовозобов'язаний втрачений, і от в якому випадку можливий штраф? Ну, тут найцікавіше, в мирний час у нас там раз на п'ять років у, під час дії воєнного стану, це раз на рік. Але специфіка військово-лікарської комісії вона одна це завжди має відбуватися за викликом, за направленням. Більш того, якщо ми говоримо, як кажуть, повістка на велика. Ну, по-перше, це не зовсім коректно, тому що повістка дійсно може бути з метою проходження військово-лікарської комісії, але перед самим проходженням військово-лікарської комісії завжди буде направлення. Воно значного розміру, там на листочку А4, як правило, з фотокарткою і з усіма даними військовозобов'язаного. І тому ми говоримо про те, що хоч раз на 5 років, хоч раз на рік, ВЛК проходиться тільки за викликом за направленням. Тобто, без направлення людина не може пройти ВЛК, і в неї не виникає цього обов'язку. І, і дійсно, про те, що ви сказали, це теж поширена практика, коли ТЦК намагаються штрафувати особу, нібито за те, що вона не пройшла ВЛК там, раз на рік. Вони на мою думку, користуються там необізнаністю людей в, в юридичному плані, але це незаконно, не було направлення, не виникло обов'язку з'явитися, не може бути штрафу і адміністративної відповідальності. Тобто, те, що ви сказали, якщо особа прийшла оновити, ну навіть не оновити дані, а можливо оформити відстрочку, так чи з інших питань до до ТЦК, і там бачать, що не було проход... пройдено ВЛК, людину не можуть оштрафувати, якщо не було направлення так, не можуть на жаль, це роблять, але це незаконно. Тобто, там є всі шанси скасувати такий штраф. Ще такий аспект втрачені документи. Військово-облікові документи теж штраф. І до речі, цікаве питання, який має бути цей документ, тому що люди теж плутаються. Це ну там військовий квиток ще радянського зразка. Це інший військово-обліковий документ. Тут на сьогодні. Насправді це окрема стаття, яка поруч із порушенням мобілізаційного законодавства, поруч із порушенням правил військового обліку, окрема стаття, яка говорить про втрату військово-облікових документів. Це теж адміністративна відповідальність. Інше питання з приводу того, що ви сказали, який це має бути документ. Ну, по-перше. Дійсно, у нас зараз у людей на руках безліч різних форм документів, які в свій час видавалися, вважалися дійсними, чинними, а зараз говорять, наприклад, от, як ви сказали, радянського зразка, що нібито він уже не дійсний. Ну, по-перше, немає конкретних норм, які б це передбачали. Навпаки, коли. Вводився в дію цей додаток Резерв Плюс була постанова 559 кабінету міністрів, яка передбачала запровадження такого терміну і, в принципі, поняття як електронний обліковий документ, який формується в цьому додатку. І коли ця постанова там приймалася відповідно, мова йшла про те, що кабінет міністрів чітко прописав, що облікові документи, які видані до набрання чинності там цієї постанови, вони дійсні. Тобто з цього взагалі можна сказати, що навіть радянські будуть дійсні. Єдине, що там свій час навіть Міністерство оборони, якщо я не помиляюся, там, десь в соціальних мережах робили нібито презентацію, де викладали, що от такі-то документи не недійсні. Серед них там був от, якраз радянського зразка військовий квиток і обліково-послужна картка, для прикладу. Ну, на 100% можемо сказати, що тимчасове посвідчення військовий квиток. Плюс-мінус не радянського зразка, там це 100% дійсні документи, вони чинні. Плюс зараз, навіть якщо у людини немає облікового документа паперового, вона, якщо у неї формується цей документ в додатку Резерв Плюс, відповідно до постанови, як я сказав, 559, це повноцінна юридична заміна і альтернатива паперовому обліковому документі. До речі, до речі з приводу цього теж я бачив одне судове рішення, де. ТЦК, нібито оштраф... ну, намагався оштрафувати людину за те, що вона не пред'явила паперовий обліковий документ. Це вже після набрання чинності якраз вимог, що можна пред'явити електронний. Причому накладаючи цей штраф, ТЦК послалися на той же реєстр оберіг. Де вказали, що людина перебуває на обліку, але не виконала вимогу пред'явити обліковий документ, і суд скасував цей штраф, тому що, по-перше, відомості були відомі з реєстрів, а по-друге, людина показала той документ, який дійсний по вимогам законодавства, тобто електронний, просто роздрукований з QR-кодом. Тобто, якщо навіть ніякого на руках немає, електронний обліковий документ з резерв плюс це все одно обліковий документ відповідно до чинного законодавства. Ну тобто, якщо, умовно кажучи, старого військового квитка в людини немає, її зупинили, але воно, вона оновила дані і є е, резерв плюс, вона демонструє це. Це документ, ті, але за умови, якщо в резерв плюс саме формується PDF файл з QR-кодом, тому що там є функція, коли просто показується QR-код в меню, а нас цікавить саме той документ, який формується в pdf файлі, який можна роздрукувати на листку А 4 <ган> Які в свою чергу почали видавати в ЦНАПах там <ган> в кінці терміну оновлення даних, і на якому видно всі дані? Відповідно, це обліковий документ людини. <ган> Ви ще сказали про те, що. ТЦК, як правило, бачить багато документів із інших електронних реєстрів, і тут виникає питання, чи ці електронні реєстри, так би мовити, є аргументом при тих чи інших ситуаціях. Тобто, коли, наприклад, військовозобов'язаний не надав певні дані, але з реєстрів їх можна було взяти, то це порушення військовозобов'язаного, чи не порушення, чи оштрафують. Ну, насправді дійсно, ця якраз примітка з'явилася, коли і з'явилися нові частини там, норми про порушення права військового обліку і мобілізаційного законодавства. З'явилася примітка, що якщо в загальнодоступних реєстрах, там, між якими відбувається обмін даними з реєстром оберіг, є дані про військовозобов'язаного, не накладається штраф ні за порушення права військового обліку, ні за порушення мобілізаційного законодавства. Але ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб отримати ці відомості, треба, щоб, по-перше, був обмін реєстрами, а по-друге, щоб ТЦК мали бажання перевіряти. Насправді, з того, що я бачу, ніхто цим особливо не займається. Чому? Тому що. Наприклад, там іще там рік назад, коли мова йшла про там, коли доводилися відстрочки для там відсутність інших працездатних осіб, всі говорили, що нібито ТЦК дали доступ до реєстру актів цивільного стану, хоча насправді це було не так. І зараз виникає така сама ситуація. Але, оскільки представники, окремі посадові особи офіційно заявляли, що доступ до реєстрів є. Я навіть бачив відповіді офіційні, там різним організаціям громадським від Міноборони, що дійсно обмін є. І оскільки ця норма закладена, обов'язок і тягар довести, що не можна було отримати ці відомості, лежить на ТЦК. Не на особі, яка притягається до відповідальності, вона не зобов'язана це доводити. У нас, в принципі, по. Кодексу України про адміністративні правопорушення там і загалом по судовій практиці тягар доведення правомірності дій лежить на особі, яка накладає адміністративне стягнення. Тобто, якщо ТЦК говорять про те, що відомості не можна було взяти, або навіть якщо про це не говорять, вони все одно мають це вказувати. І зараз купа судової практики, яка дійсно звертає на це увагу, коли накладають, наприклад, не повідомив про дружину, те, що одружився, не повідомив про народження дітей. Народження дітей це реєстр актів цивільного стану. Не повідомив про зміну місця проживання, не повідомив про зміну місця роботи. Це податкова, і ТЦК цікави штраф, суд людина приходить. В суд суд дивиться, що ні, не доведено, що намагалися отримати відомості з реєстру. У нас купа цих реєстрів, і податкова, як я сказав, і реєстр актів цивільного стану. Тому було б тільки бажання отримати звідти відомості. І от, до речі, цікаво. Ви сказали про те, що навіть можуть оштрафувати за те, що не повідомили, що одружився чи народилися діти. Це теж норма, передбачена законом. Ну, це те, що з ми починали, коли я сказав, що правил військового обліку багато. Одна одне з цих правил це повідомляти про зміну своїх персональних даних. Взагалі, там ця норма в одному. Нормативному акті персональні дані, які вносяться до реєстру в іншому, і так людина, коли змінюється її персональні дані, зобов'язана повідомити про них, про їх зміну. Тобто, ми, це може бути телефон, адреса, сімейний стан, навчання здобутого освіта, може бути робота, відповідно, інвалідність. І, в принципі, дійсно обов'язок такий є, але з огляду на цю примітку, що. Штраф в такому разі накладається, якщо не можна отримати ці відомості з реєстру, а ці відомості всі є в реєстрах. Відповідно, я вважаю, що за це штрафувати не мають права. Якщо єдине, що якщо ТЦК доведе, що дійсно не було цих відомостей, але знову ж таки на практиці я цього не зустрічав. Ну може так бути, що не було в реєстрі. От, наприклад, одна із справ, про яку я нещодавно прочитала, це особа з інвалідністю ТЦК оштрафував цього чоловіка за те, що він не повідомив протягом семи днів про свою інвалідність, і це вже було після нового законодавства набрання ним чинності. І, от власне, ТЦК Доводило те, що у них від ПСЕК не можуть мати інформацію, тому штраф. Ну, насправді, ну от якраз ця ситуація, я так підозрюю, яскраво описує ті випадки, які я сказав. На жаль, коли людина приходить оформлювати відстрочку, я підозрюю, що людина по інвалідності прийшла її оформлювати, її штрафують. Я не знаю, для чого це робиться. Для, для мене це уявляється як просто відповідь на те, що людина реалізовує своє право, але тим не менше, з приводу реєстру, ну. По-перше, не може бути це з вини особи, яка притягається до відповідальності. Ми з вами не відповідальні за ведення цих реєстрів. Це не наша з вами проблема. Якщо держава не змогла забезпечити обмін цими даними, то відповідно будь-яка помилка, будь-які... Нюанси щодо там, могли не могли, лежить на, на самих державних органах. Тому говорити про те, що у нас немає доступу до реєстру, це не проблема самого військовозобов'язаного. Тобто ви повинні довести правомірність свого рішення, оскільки законодавець визначив, що ви доводите, що ці дані наявні, їх можна взяти, ви це доводите, а не доводите те, що у нас немає реєстру. Тому що, наприклад, я трошки відійду від теми зараз там зміни відбулися певні по відстрочкам. І знову ж таки на ТЦК поклали обов'язок перевіряти відомості по реєстрам. Ще ну, ці зміни були два тижні назад, не можна сказати там, як буде це відбуватися, але це знову ж в контексті. Якщо ТЦК не можуть працювати з реєстрами, якщо їм не надано доступ, це не проблема військовозобов'язаного. І військовозобов'язаний не має від цього страждати, і тим більше бути притягнутим до відповідальності. Це проблема самого ТЦК і державних органів, які мають забезпечити це. До речі, як дізнатися про штраф, щоб це вже не було тоді, коли ну знаєте, там в магазині заблокована картка, і відповідно військовозобов'язаний, особа дізнається, що десь там є штраф і все? Або ну, інші ситуації, наприклад, я знаю, що по аліментах там авто по дорозі зупиняють особу, авто авто заблоковане, фактично в розшуку, забирають авто на штрафмайданчик. Так, от як дізнатися про штраф від ТЦК? Насправді це проблемне питання. Чому? Тому що, по-перше, почали з'являтися, ну, не з'являтися, а в принципі, деякі окремі сервіси, я не буду їх називати, говорять про те, що ви можете за певну оплату отримати у нас інформацію про штрафи, це правда, але рівно наполовину. Чому? Тому що е, про штраф саме за порушення правил військового обліку, або про штраф за порушення мобілізаційного законодавства, якщо особу не було повідомлено, от буде розглядатися справа. І людина не отримала копію постанови або протоколу, на жаль, людина зможе про нього дізнатися тільки тоді, коли він буде у виконавчій службі. Що це означає? Не існує реєстру, в який вносяться ці штрафи до моменту примусового їх виконання. Це по аналогії зі штрафами там, ну, за порушення правил дорожнього руху трошки краще, але е, ніколи не існувало таких реєстрів. Тобто мова йде про те, що. Оці послуги, які там пропонуються за окрему плату, що ви дізнаєтесь про свій штраф, це реєстр виконавчих проваджень. По-перше, цей реєстр безкоштовний. Він є у вільному до... так. Да. тобто, ви будь-яка особа за своїми даними може зайти і безкоштовно отримати цю інформацію. Але я ще раз звертаю увагу: це тільки в тому разі, коли є примусове виконання штрафу. Тобто постанови примусове його стягнення, значить вже є виконавче провадження, і воно обов'язково має бути в реєстрі. До цього моменту знову ж таки за умови, якщо людину перше, не повідомили про розгляд штрафу, не повідомили, що він був розглянут, і не направили копію постанови, тобто ми говоримо про порушення закону, на жаль, людина не дізнається про нього. А добре, а тоді питання: ну, зрозуміло, що порушення, але тим не менше, якщо е, ТЦК. Порушило, розглянуло справу без військовозобов'язаного, без військовозобов'язаного, все-таки повідомлять, надішлять повідомлення військовозобов'язаному про те, що сплатіть, будь ласка, штраф. Ну, от, наприклад, деякі судові рішення і там судову практику, яка, яку я досліджував, дійсно надсилали копії постанов. Хоча це трошки абсурдності і точки зору, що вже було порушення справу розглянули, але це не зупиняє цікаво. Потім діяти нібито в межах закону. Це краще ніж нічого, але це все одно. Це не відміняє те, що розгляд справи відбувся з порушеннями. Але сказати, що це роблять всі ТЦК, ні. І якщо ми розглядаємо взагалі прям максимально незаконний аспект, це якщо справу розглянуть, не повідомлять, то там просто весь набір порушень, які є підставою для скасування цього штрафу, але це насправді завіс залежить від повністю від совісті посадової особи ТЦК. Ви вже багато згадали судової практики, яка вона на сьогодні? Чи багато оскаржують штрафи? які це справи, можливо, те, що ми не згадали, якісь аспекти, напрямки? Ну, найпоширеніше це те, що зараз люди оскаржують. Це якраз та норма, яка передбачає відповідальність за порушення саме правил військового обліку. Це, наприклад, хто не повідомив, не уточнив, там, взяли, не взяли дані з реєстру, притягнули до відповідальності. Це стаття 210. І відповідно за це людину штрафують, вона йде оскаржувати. Є ще стаття за порушення мобілізаційного законодавства, це 210 з приміткою 1. От щодо статті 210 з приміткою 1, тут цікавіше, тому що вона в більшості випадків стосується проходження військово-лікарської комісії або відмови, або, як ми з вами обговорювали, не проходження, нібито там раз на 5 років чи, чи, раз, на рік. чи раз на рік під час дії воєнного стану. І відповідно. Саме по військово-лікарській комісії, якщо ми говоримо, що людина відкрито відмовилась від uh -huh. проходження військово-лікарської комісії, вона не була виключена з військового обліку, тобто була військовозобов'язаним. І при цьому постанова складена коректно, штраф буде, і суд його не скасує, тому що людина відмовилася. Інше питання, наприклад, є, якщо ми говоримо про норму, яка передбачає порушення мобілізаційного законодавства 210 з приміткою 1, там є. Відповідно, частини. Перша частина загальна, друга частина у разі вчинення повторюваного правопорушення, і третя частина у умовах дії особливого періоду. Навіть якщо людина, там, наприклад, відмовилася від ВЛК, а ТЦК штрафує людину за нібито повторюване правопорушення за частиною 2. І не доводить, що до цього людина притягалася до цієї відповідальності, це є судові рішення. Суд скасує цей штраф, хоч навіть людина і відмовилась від тиска, тому що накладення адміністративного стягнення було з порушенням процедури. Тобто не можна притягнути людину до відповідальності, нібито за повторюване правопорушення, якщо вона до цього його не вчиняла. А я насправді не знаю, чи це через халатність чи некомпетентність тиска, так роблять, але це поширена практика, яку я бачу, що штрафують за повторюване правопорушення, і суд скасовує, навіть якщо там, умовно, ні. Би то людина вчинила дійсно це правопорушення і всі докази є Тому це окрема категорія. Якщо, як я сказав, постанова складена коректно і людина дійсно відмовилася без поважних причин проходження ВЛК, будучи військовозобов'язним, штраф буде, суд його не скасує. Якщо і те, як ми обговорювали з вами. В контексті відомостей з реєстру, якщо штрафується, не повідомив про сімейний стан або про якісь зміни, в 90% випадків практика позитивна. Суди стають на бік військового зобов'язаного, як я навіть приводив приклад, коли людина не показала паперовий обліковий документ, бо суд чітко прописав, що, по-перше, є документ з оберіг, з резерву плюс, а по-друге, ви відомості могли отримати з реєстру оберіг. Тому в більшості випадків, у разі, якщо дійсно відомості можна було отримати з реєстра, або якщо дійсно людина там відповідно доводить свою невинуватість, суди стають саме на бік військовозобов'язаного за виключенням тих випадків, коли є беззаперечні докази, що людина порушила правила військового обліку за одне порушення можуть оштрафувати тільки один раз чи кілька, це теж насправді дуже цікава тема, тому що у нас, в принципі, в будь-яке законодавство, будь там адміністративне або те, що стосується кримінального законодавства, забороняє притягувати до відповідальності двічі за і те саме порушення. Ну, якщо ми говоримо в межах закону, на жаль. Я підозрюю, що якщо говорити, наприклад, про кожне продовження воєнного стану. Що якщо у ТЦК принципова позиція, вони як мінімум будуть штрафувати кожне продовження мобілізації там і воєнного стану, якщо будуть штрафувати за одне й те саме правопорушення, я вважаю, що це незаконно. Але знову ж таки, тут кожна ситуація індивідуальна, тому що якщо пропишуть, що одне правопорушення було вчинено там о 10-й годині, а друге о 15, й вони з іншого боку, нібито вже різні правопорушення, але, як я сказав, все індивідуально, тому що потрібно дивитися, чи взагалі вони послалися якраз на те порушення права військового обліку. Якщо, наприклад, сказали не повідомив про одруження і наступного разу карають за це ну, намагаються притягнути до відповідальності, я вважаю, що це незаконно, бо це не відповідає загальним нормам нашого законодавства. Пане Романе, як можна оскаржити штраф ТЦК, в які строки? І, наприклад, якщо минули вже оці 10 чи 15 днів, так з дня накладення штрафу, які даються на оскарження, а особа не знала про це, то які при цьому ризики виникають? Ну насправді, якщо ми говоримо, що людина не знала з поважних причин, як я казав, незаконний аспект, не повідомили про дату розгляду справи. Не направили копію постанови, дізналася тільки там з реєстру виконавчих проваджень. Це поважні причини, чому людина пропустила строк на оскарження відповідного штрафу. Можна від... звертатися відповідно з цією позовною заявою для оскарження цього штрафу і паралельно просити поновити строк. Якщо дійсно людина доведе, що вона не знала про цей штраф, і суд подивиться, що дійсно немає доказів, що вона була належним чином повідомлена, хоч про місце і час розгляду справи, хоч була там, якщо не була направлена копія постанови, суд стане на бік такої особи і поновить цей строк. А далі все відбувається в загальному порядку. Тобто, звичайно, я не скажу, що це дуже просто, тому що це все одно позивна заява, тобто, це, це неумовно прийти і сказати, я не погоджуся зі штрафом, потрібно дійсно. По нормам, як загальним, що стосується порядку розгляду справи, так і по конкретним нормам, які стосуються постанови, вимог до постанови про адміністративне правопорушення, розписати цей позов, подати його до суду і відповідно оскаржити. Більш того, я навіть вважаю, що в такому разі, якщо людина користується. Послугами адвоката, вона має право навіть заявляти, щоб їй потім ці послуги відшкодували. Тому що, ну, насправді, будемо відверті, якщо штраф був явно незаконний, а людина витратила свої власні кошти на адвоката, чому вона має нести ці витрати? Тим більше, що її ще й намагалися штрафувати, нібито. Тому навіть така, така є можливість, якщо ну, а в принципі, людина може і сама спробувати скласти цю позовну заяву просто. Там своя специфіка щодо формування цієї заяви. Єдиний момент, що дійсно, якщо вже існує виконавче провадження, то тут трошки проблематично, чому? Тому що потрібно донести до виконавця, що, от я оскаржую цю постанову, я поновив строк, суд відкрив провадження. Дати копію цієї ухвали і написати клопотання як мінімум про зупинення цього провадження до моменту винесення судового рішення, тому що ну якщо ви цього не зробите, штраф, по перше, може бути примусовості, якщо на рахунку достатньо коштів, а по друге картки просто можуть заблокувати. Якщо ви розумієте, що для вас це критично, то краще спочатку, після відкриття провадження по справі, відразу повідомити виконавця і попросити зупинити як мінімум провадження. Так, все-таки уточню 10 чи 15 днів? 15 днів ми говоримо про те, що це уже з момент, коли надсилається у виконавчу службу, а 10 на оскарження. Угу, зрозуміло. Е, мені ще доводилось читати про те, що штраф може бути судом зменшений. Умовно кажучи, виписано 17 тисяч гривень штрафу, а суд, розглянувши всі нюанси, зменшує до там п'яти тисяч. Це теж можливо за певних умов. Ну насправді. Перш за все, я як ну тобто як... передбачено 17, норма 17, але штру... суд може зменшити, чи ні е, Ну, я так підозрюю, скоріше за все, це стосувалося тих справ, якраз де мав накладатися менший розмір штрафу, а наклали більший, тому що якщо говорити відверто, якщо нормою передбачено в принципі 17 тисяч. Як мінімальна планка, то тобто тут не можна його зменшувати. Єдине, що існує ще таке поняття, як там закриття там провадження по справі за малозначністю діяння. Якщо там людина розкаялася, наприклад, і суд вважає, що це не дуже серйозне правопорушення, то суд в принципі може закрити цю справу і навіть не накладати штраф. Але з приводу зменшення штрафів, я не впевнений, я підозрюю, що там просто був некоректний розмір штрафу. Суд це встановив і застосував той, який був коректний. Пане Романе, якщо говорити загалом про ваші рекомендації для військовозобов'язаних, для того ну з тим, щоб уникнути певних проблем, штрафів взагалі, що треба перевірити для себе, що треба з'ясувати, що треба пам'ятати, ну насправді, оскільки ми вже живемо в такий складний час, я раджу все-таки кожному взяти зазвичку перевіряти реєстр виконавчих проваджень, якби там не було. Сподіватися на те, що вам прийде по копія постанови, на жаль, не завжди можливо, тому реєстр в вільному доступі, хоча б періодично його перевіряти. Це по-перше. По-друге, тим, хто думає, що він не заплатить 10 штрафів і на цьому все, я б не радив цього робити. Чому? Тому що у нас існує адміністративна відповідальність, дійсно, як я сказав, не можна карати двічі за одне й те саме правопорушення, але поруч з тим, у нас існує кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. Уповноважена особа ТЦК, в принципі, якщо вона побачить п'ять несплачених штрафів, їй нічого не забороняє звернутися до правоохоронних органів із заявою, який повідомити, що вона вважає, що людина ухиляється від мобілізації. І там уже слідчий буде вирішувати, на, в залежності від своєї компетенції там, і кваліфікації, чи дійсно це підпадає вже під ознаки злочину. Тому. Як я сказав, радити там не сплачувати 10 штрафів, сподіватися, що на цьому просто і ситуа ситуація вирішиться, я не раджу перевіряти реєстр виконавчих проваджень. І якщо вас не повідомили про розгляд справи, або якщо вам надійшла постанова, про яку ви вперше в житті чуєте і бачите її вперше в житті, відразу розуміти, що потрібно оскаржувати цей штраф, не чекати, бо так можна буде поновити строки, так можна буде зупинити провадження, але це більше проблем, більше часу. І більше зусиль для того, щоб це зробити. Якщо вам прийшла постанова відразу або за допомогою до адвоката, або якщо ви можете самостійно оскаржуєте її, і обо... ну, і я, в принципі, вважаю, навіть якщо вона прийшла вам поштою, а до цього вас не повідомили, безальтернативно її потрібно оскаржувати, бо всі підстави для цього є. Тобто, якщо вона просто в поштовому поштовій скринці з'явилася, то це да, вже привід так. щось робити. Так, а ви не знали про взагалі, що вас там хтось притягнув до відповідальності і намагався притягнути. Ще хочу уточнити таке питання стосовно знову таки, строків. От умовно кажучи, правопорушення справді було скоєне, але ну, минув рік. Чи можуть через рік, через півтора? Я я вважаю, що ні, але це теж дуже проблематичне питання, тому що це триваюче правопорушення. Наприклад, якщо людина не стала на облік, воно триваюче з одного боку, тобто теж воно не закінчене і на даний момент. От воно там триває два роки. Те, що, наприклад, людина там не повідомила свої дані, тут дуже багато залежить від того, як складається постанова, що в ній прописується або протокол. Чи коректно ТЦК пропише саме час і місце вчинення правопорушення? Тут навіть більше не в строках питання, якщо ТЦК не вкаже навіть дату правопорушення, або Час і місце це вже підстава для скасування штрафу, тому що протокол або постанова в такому разі некоректні. Але я вважаю, що це незаконно. Інше питання це все індивідуально, що буде зазначено в постанові, бо все-таки основний документ, який нам говорить про те, чи взагалі у нас є правові можливості щось оскаржити в даному випадку. Це або в кінцевому результаті постанова саме про накладення адміністративного стягнення, про притягнення до адміністративної відповідальності. Ну, ще таке питання зустрічала в соцмережі стосовно того, чи оштрафують жінок медиків, які не стали на облік. Я не думаю, що тут треба розділяти жінок чи чоловіків, але ваш коментар ну насправді так. Тому що, якщо ми говоримо про жінок медиків, це такі ж зобов'язані особи. Якщо вони не стали на військовий облік, це можна розцінювати, і таке ж саме порушення, як і чоловіків. Якщо ти доведе, що цей обов'язок не було виконано в Коректно складе постанову, дотримується всіх вимог щодо розгляду цієї постанови, то штраф може бути так. Ну, отже, підсумовуючи, головне вчасно перевіряти дані, реєстри, і тоді бути впевненому, що штраф, як кажуть, якщо і з'явиться, то вчасно його або оскаржити, або сплатити, якщо справді він правомірний. Так, так, все вірно. Дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, сьогодні у студії українського радіо був адвокат Роман Кичко. і Ми говорили про штрафи від ТЦК у якому випадку, за що, за яке порушення і як можна оскаржити. Вела програму журналістка Наталія Парака до зустрічі на хвилях українського радіо.